Дивись, спершу смикаєш оце, потім оце. Воно активується. Тоді піцяєш на цю кнопку і матимеш 5 хвилин на те, щоб здриснути. І зарубай собі на пагінцях цю кнопочку не чіпати. Бо тоді бомба в'є і нас рознесе на молекули. А тепер повтори все, що я тобі сказав. Я є Грут. Ага. Я є Грут. Так, правильно. Я є Грут. Ні! Ти що, ця кнопка нас усіх повбиває? Давай ще раз. Я є Грут. Угу. Я є Грут. Ага. Я є Грут. Ні, говорили, балакали, і на тобі здрасті. Ти що, смієшся? А ну покажи, яку кнопку тобі треба натискати. Ні, якого? Не залякуй, мало! Залипи собі, дай мені зустрічку! Я в когось шмати зустрічки, я хочу заліпити цю кнопку смерті! Ні, в мене нема! А ну почекай! Не бійся! От, падли, що ж вони зробили з тобою? Це просто капець якийсь. Ракета, зроби те, зроби се, ракета. Грут, якщо ти мене чуєш, то поквапся, бо я не знаю, чи довго Квіл його відволікатиме.